Ти зніжена? Так. Ти знаєш, що найпопулярніше в Ніжині із їжі? Огірки. Ну так, це ж бренд. У нас навіть пам'ятник огірку є. Пам'ятник огірку я знаю. Ти бачила ті огірки? Ти куштувала? Розкажи мені. Я навіть бачила, як вони ростуть. І як вони ростуть? Недовго. Недовго? Чому? Бо їх хтось з'їдає? Ні, їх просто зривають, вони ж маленькі. Ну, справжні ніжинські огірки, вони маленькі.